Уже традиційно на свято української національної пам'яті до Перемишля приїжджають нащадки депортованих в Україну і переселених у ході операції «Вісла» мешканців Закерзоння. Для них важливо в цей момент бути на рідних землях, відчувати себе причетними до однієї зі сторінок власної історії. Я чую гордість, що я є українець, і коли тільки є змога, накладаю вишиванку, щоб показати, що я українець і не забуваю свого. Саме так вишиванка нагадує пану Аркадію його рідну країну. Мої батьки українці, які в 47-му році були вивезені звідси на північ Польщі. Я в 80-х роках повернувся тут до Перемишля і проживаю вже в Перемишлі. Мій дідо був в УПА, там згинув, тому і бабця, і моя мама, і мої батьки, тато весь час пригадували від маленького, ким я є і ким маю бути. І так я вчу свої діти вже тепер, що вони є українцями і мають лишитися українцями. Пані Ольга та пані Оксана розповіли нам свою трагічну історію. Лютий місяць 41-го року. Так, були вивезені в Басарабію, то Ізмаїл. Мої в 45-му році, то були жнива, жито вже половіло, всі поля були засіяні, хліб готовий був в печі, але не встигли взяти, їм не дали. Їхні прадіди споконуків жили на цій землі. Саме тут, зізнаються, у пам'яті закарбувалися найщасливіші та водночас найважчі моменти життя. Про традицію поминання українських солдатів знають з розповіді батьків. Мені мама розказувала, що терновий вінець польська влада завжди старалася жовніри відібрати. То вони прилаштовували його під возом, прив'язували, закріплювали і просто молодь ніби йшла собі відпочивати. Віз, коні і молоді люди, хлопці і дівчата. А коли вже відступало то жовнірське військо, то вони тоді приносили сюди терновий вінець. І кожного року тут був терновий вінець як символ страждання України, як символ пам'яті про тих загиблих, які захистили всю Європу від тріумфального ходу радянської влади. Та попри те, що свято української національної пам'яті об'єднує людей з різними долями, все ж спільною для них залишається історія на цій землі. Правда, у кожного своя. Однак кожен з них, приїжджаючи у цю місцевість, відчуває себе її частиною. Дуже прикро, що ми можемо тільки тут бути в гостях, а не в... але ми себе тут відчуваємо як вдома.